Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні баклажанові стовпчики. Вони виходять такі соковиті та ніжні, що скуштувавши їх, ви точно скажете, що нічого смачнішого ви ще не їли. Вони можуть бути як варіантом смачної вечері чи обіду, і також їх не соромно подати на святковий стіл. Спробувавши один раз, ви точно будете готувати їх постійно. Для їх приготування мені знадобляться ось такі баклажанчики, вони молоденькі, значить в них точно не буде насіння. Спочатку я відріжу хвостик, а потім я вже їх нарізатиму в залежності від форми самого баклажану. Якщо у вас такої ж форми, як і в мене, то зручніше буде нарізати їх впоперек. Якщо у вас такі циліндричні, то тоді вже наріжте кільцями. В результаті ми просто повинні отримати такі шматочки, які зручно буде складати стовпчиками. Ось такі в мене виходять, ширина міліметрів 5 десь. Занадто тонкими їх теж не потрібно робити, тому що ми їх ще будемо підсмажувати. Далі баклажани необхідно посолити. Роблю я це не для того, щоб забрати гіркоту, вони у мене домашні, молоденькі, вони не гірчать, а для того, щоб вони просто просолилися, як кабачки, наприклад, коли ми смажимо. Якщо ж у вас баклажани гірчать, то ви вже, мабуть, краще за мене знаєте, що з ними робити. Їх потрібно замочити в підсоленій воді, тут я вам поради не дам. 80% успіху в приготуванні цієї страви, друзі, це смачний соус. Для нього мені потрібні помідори без шкірки, тому я роблю надрізи хрестиком та залью окропом. Якщо ж ви будете робити цей рецепт взимку, то чудово сюди підійдуть помідори у власному соку. Підготувавши помідори, обережно заливаю щойно закипівшою водою та даю їм постояти. Далі мені знадобиться одна середня цибулина та чесничок. Їх я нарізатиму дрібним кубиком, як на засмажку. Часнику я взяла один зубчик, тому що він в мене великий. Якщо у вас менший за розміром, можна взяти 2. Готовність помідорів я перевіряю за ось такими тріщинками. Коли вони є, значить можна вже приступати до наступного етапу. Зливши гарячу воду, я заливаю холодною. Яка у вас тільки холодна є, навіть можна додати шматочок льоду. Тепер також треба дати їм постояти хвилин 10, а потім злити воду і вони вже будуть дуже добре чиститись. І ледь не забула ще поприбирати хвостики. Після того, як почистила помідори, я їх розріжу на довільні шматочки великого розміру. Я буду далі блендером користуватися, щоб йому було трохи легше. Тепер необхідно перебити отриману масу в пюре. На розігріту сковорідку тепер я додаю олію, далі цибулю, чесничок поки залишається, і протушковую цибулю до прозорого стану, смажити її не потрібно. Тепер відправляю часник і теж даю йому хвилинку-2 протомитись. Тепер додаю підготоване томатне пюре і залишаю на вогню хвилин на 10. І коли пройшов час, додаю сіль та по пів чайної ложечки сушеного базиліку та орегано. Потім залишаю прокипіти ще приблизно 5 хвилин. Далі соус мені необхідно пробити блендером, так як поверхня моєї сковорідки не дозволяє це робити одразу в ній, тому що ножі металеві, тому я переливаю до мисочки.
Якщо ж ви можете собі дозволити занурювати блендер прямо до сковорідки, то робіть це не переливаючи. Максимальної однорідності нам досягати не потрібно, але так, щоб цибулька з часничком перебились, цього буде досить. Тим часом баклажанчики вже постояли, дивіться, скільки рідини вони пустили. Я їх не промиваю, не віджимаю, просто беру ось такий одноразовий пакетик та всипаю до нього крохмаль. В пакет перекладаю таку кількість баклажанів, яка мені потрібна на одну порцію, тобто скільки влізе на одну сковорідку. Класти всі одразу не потрібно, тому що вони погано будуть обвалюватись у крохмалі. Тепер залишається лише потрусити і все готово. До розігрітої сковорідки додаю олію. Олії повинно бути немало, тому що крохмаль разом з великою кількістю олії повинні утворити таку гарну, смачну, хрустку скоринку. На рахунок великої кількості олії дуже не переживайте, за моїми спостереженнями, баклажани саме у крохмалю дуже мало всмоктують в себе олію. Я їх потім навіть не буду викладати на паперовий рушничок. Підсмажую з обох боків до утворення хрусткої скоринки. Якщо ви ще так не робили, то я вам дуже рекомендую спробувати. Вони виходять хрусткі зовні і надзвичайно ніжні всередині. Поки смажаться баклажани, я натру сир. В мене моцарелла, але можна брати будь-який твердий. А особливо пікантно виходить з копченим сиром. Спробуйте. Все готово, можна збирати наші стовпчики. Дно форми для випікання я вистелю пергаментом. Викладу шар баклажанів. Зверху соус. До речі, друзі, самі того не підозрюючи, ми з вами приготували справжній, найвідоміший італійський соус марінара. Далі щедро присиплю натертим сиром. І знову баклажани. Таким чином шари повторюємо, тут уже на ваш розсуд, скільки ваша душа забажає. Останнім шаром обов'язково повинен бути сир. Тепер відправляю в духовку на 200 градусів на 10 буквально хвилин, лише для того, щоб розплавити моцареллу. Друзі, я вам скажу відверто, вони дуже ніжні всередині, дуже смачний соус. До речі, цей соус ідеально підходить як до макаронних виробів, так і до морепродуктів. Дуже-дуже смачно. Тож я вам, друзі, рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та своїх рідних. Смачного, друзі!